«Мамін рай» знову зібрав харківські родини довкола розумного дозвілля. Вже вп'яте організатори провели сімейний ярмарок. Перевірена локація, територія Сумського ринку, зібрала старих друзів і нових учасників та гостей. Впервые в городе проходит летняя ярмарка «Мамин рай», и мы всех радушно встречаем, хоть и плохая погода, но мы встречаем всех на территориях родного уже для нас Сумского рынка. Сегодня ярмарка посвящена лету, даже в дождливую погоду все наши харьковчане, все жители города могут прийти к нам, посмотреть новые летние коллекции, очень красивые, качественные детские одежды, а также взрослые. В этот раз у нас очень насыщенная и активная программа именно на детской анимации. Большое количество разнообразных шоу, шоу сумасшедших ученых, зооуголок, на котором есть маленькие щеночки, они будут еще завтра с 11 до 3, можно будет погладить малышей-самоедов, пофотографироваться с ними. Літній сімейний ярмарок організували так, щоб поки дорослі знайомляться з новинками у світі моди, здорового харчування, отримують купу корисних порад від фахівців родинних і дитячих справ, малеча встигла відпочити, стати розумніше та провести час весело. Тим більше, що чудо-студія дарує їм зовсім нову розвагу. Ви спросите, що таке поролонове шоу? Да, це дійсно цікаво, увлекательно. Це порядка 100 різноцвітних поролонових кубів, з которых дети могут строить различные фигуры, которыми дети могут играться, бросаться, а также в них прыгать и падать. Поверьте, я думаю, что это будет очень весело как взрослым, так и детям, естественно, на что мы и нацелены, скажем так. Вот. Повну версію кожен для себе може заказати на праздник. «Мамін рай» створює нові сімейні традиції, дає унікальну можливість провести вихідні разом і поповнити родинний альбом новими яскравими фото. А ще просто від старту ярмарки генеральний спонсор заходу дарує дітям морозиво від «Хладика». А ще вихідні з «Маміним раєм» дають можливість дізнатися про вихідні на все літо. Аквафитнес-клуб «Волна» в этот раз наши генеральные партнеры, которые дарят не только хорошее настроение детям, но и отличные летние каникулы, которые пройдут у них до конца августа. Трехнедельные, скажем таки, выходные, отличное настроение, оздоровление для детей. І для всіх захоплених атмосферою свята від ярмарку «Мамін рай» організатори вже називають дату осіннього сімейного заходу. Він відбудеться 10-11 вересня. На всіх чекає новий майданчик і нові сюрпризи. «Мамін рай» пройде в Олексіївському лугопарку в розважальному центрі «Аризона». Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.